Новини. Верховна Рада затвердила указ президента України про запровадження надзвичайного стану по всій території України, крім Донецької та Луганської областей. Таку пропозицію внесла Рада національної безпеки та України. Надзвичайний стан запровадили на 30 днів з 0 годин 24 лютого. Що передбачає надзвичайний стан? Посилення охорони громадського порядку та об'єктів, які забезпечують життєдіяльність населення та народного господарства. Заборона страйків, тимчасова або безповоротна евакуація людей з небезпечних для проживання місць з обов'язковим наданням їм стаціонарних або тимчасових житлових приміщень, перевірка документів у громадян, а в окремих випадках проведення особистого огляду, огляду речей, транспорту, багажу та вантажів, заборона призовникам, військовозобов'язаним та резервістам змінювати місце проживання без відома територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки чи інших відповідальних за це органів. Заборона виготовлення і розповсюдження інформаційних матеріалів, що можуть дестабілізувати ситуацію. Заборона роботи аматорських радіопередавачів та радіовипромінювальних пристроїв особистого використання. Крім того, в разі потреби можуть запровадити деякі додаткові обмеження. Це встановлення особливого режиму в'їзду-виїзду, обмеження руху транспорту та його огляд, заборона масових заходів, крім заходів, заборона на проведення яких встановлюється судом, запровадження комендантської години, себто заборона перебувати на вулицях та в інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток в окремі години, особливі правила користування зв'язком та передачі інформації через комп'ютерні мережі, запровадженню надзвичайного стану по всій території України, крім Донецької та Луганської областей, передувала офіційна заява Служби безпеки України щодо запровадження в Україні надзвичайного стану. В ній було сказано: «Шановні громадяни України, ситуація, в якій знаходиться наша держава, вимагає від нас єдності, спокою та рішучості і готовності у будь-який момент часу задіяти всі можливості для захисту країни. Заради безпеки держави та нашої перемоги у гібридній війні ми маємо перш за все працювати на випередження, заздалегідь реагувати на виклики та продумувати кожен свій крок наперед, зважаючи на потенційний розвиток різноманітних сценаріїв. Рішення влади тимчасово запровадити надзвичайний стан по всій території України є необхідним та виваженим. Ескалація на Сході супроводжується спробами розхитати суспільство через панічні настрої, кібератаки, інформаційно-психологічні операції, активізацію російських агентів впливу та диверсійних груп тощо. Усі ці дестабілізаційні фактори знаходяться під особливою увагою Служби безпеки України. І введення надзвичайного стану надає додаткові інструменти для їх нейтралізації, покращення захисту об'єктів критичної інфраструктури та громадського порядку, недопущення диверсій, протидії іншим проявам гібридної війни. Водночас звертаємо вашу увагу, говориться в заяві, введення надзвичайного стану не означає, що життя громадян ускладниться, а всі передбачені законом механізми одразу будуть застосовані. Адже кожен регіон України має свою безпекову специфіку. Так само немає підстав для нагнітання ситуації та поширення фейків. Мова йде про введення саме надзвичайного, а не воєнного стану. Як тільки у цьому не буде необхідності, його буде відмінено. Наразі немає підстав для тривоги. Іде максимально злагоджена робота для найбільш ефективного захисту нашої країни та вашої безпеки. Разом переможемо! Слава Україні! Це була офіційна заява Служби безпеки України щодо запровадження в Україні надзвичайного стану. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. На території Стрийської територіальної громади триває формування батальйону сил територіальної оборони. Командир батальйону – підполковник Олег Козак. На першому етапі територіальну оборону формують діючі контрактники, які пройшли російсько-українську війну на Сході. Наразі батальйон сформовано на 50% від необхідної кількості. На другому етапі до лав територіальної оборони приймають контрактників у резерві. Ними можуть стати цивільні громадяни України віком від 18 до 60 років, які придатні за станом здоров'я. Звертатися потрібно до територіального центру комплектування за адресою: місто Стрий, вулиця Дрогобицька, 67. Контактна особа – Тарас Соболевський. Телефон 093 204
8196. Контактна особа Тарас Соболевський, телефон 093-204-8196. Третій етап – це добровольчі формування. Довідково, територіальна оборона України – це система загальнодержавних, воєнних і спеціальних заходів, що здійснюється у мирний час та в особливий період з метою протидії воєнним загрозам, а також для надання допомоги у захисті населення, територій навколишнього природнього середовища та майна від надзвичайних ситуацій. Підрозділи територіальної оборони можуть бути залучені для організації оборони до прибуття військ або сил для ведення бойових дій, посилення охорони державного кордону, захисту населення, територій, довкілля та майна від надзвичайних ситуацій, забезпечення безперебійної роботи органів влади та військового управління, охорони важливих об'єктів та комунікацій, забезпечення тимчасової заборони або обмеження руху в районі бойових дій або надзвичайних ситуацій, забезпечення громадського порядку. В ефірі «Стрий» ви слухаєте новини. Генеральний план населеного пункту є основним видом містобудівної документації на місцевому рівні, призначеної для обґрунтування довгострокової стратегії планування та забудови території населеного пункту. Останній генеральний план міста Стрия розроблено у 1974 році за часів іншої держави і уже втратив свою актуальність. Рішенням Стрийської міської ради за номером 254 від 23 грудня 2016 року вирішено розробити новий генеральний план міста. Розробником було визначено містопроект. Впродовж 2017-2020 років забезпечено розроблення історико-архітектурного опорного плану, однак сам генеральний план так і не був завершений. Питання завершення розроблення генерального плану визначено пріоритетним у цьому році. Для цього було організовано робочу нараду з залученням структурних підрозділів міської ради, депутатів та архітекторів. Затвердження генерального плану міста Стрий планується уже наприкінці літа, що є вкрай важливим для прийняття управлінських рішень щодо планування та забудови міста, розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури. В ефірі «Стрий» ви слухаєте новини. Відбулося підписання угоди співробітництва між головним сервісним центром МВС зі Стрийським центром надання адміністративних послуг. Підписання угоди пройшло за участі міського голови Олега Канівця та начальника регіонального центру МВС у Львівській області Олександра Малишка. До переліку адміністративних послуг, які надаватиме Стрийський ЦНАП, входять зняття з обліку транспортних засобів у зв'язку з вибракуванням їх у цілому, видача свідоцтва про реєстрацію колісних транспортних засобів для виїзду за кордон, видача тимчасового реєстраційного талону на право керування транспортним засобом, видача нового посвідчення на право керування транспортними засобами замість втраченого або викраденого, обмін посвідчення водія на право керування транспортними засобами без складання іспитів, виготовлення макетів індивідуальних номерних знаків транспортних засобів, які виготовляють на замовлення власників транспортних засобів з видачею номерних знаків, перезакріплення індивідуального номерного знаку. Наразі розпочався процес встановлення необхідного устаткування.